Ну вот и лежи. Сейчас фотографирую. Да, потягай их там, як тобі хочеться. Да. Раз. Ну, лежи. Ну як під пальцем дивись. Ну дивись, почти, так. Да. Ну ти вже не поймеш, чи вона. Там дивись, який зазор. Ага, так. Ну Йосипо, два пальця. А тут ти вже не можеш поняти, що ця була. Ця ж була длинша в нас. А тепер ти кажеш, що вона коротше. Як вона коротше, дивись, ну, по пальцям. Права длинша була. Ну, а зараз однаково. Дивись. Зараз однаково, так. Ой, забув, як звати. Вадим. Вадим. Ну, вам... Так ти попробуй так зроби. Тебе було тільки, що по пальцю різниця, там ще два пальця різниця. Коротше, на два пальця нога. Ну хорошо, дивися ще, куди п'ятка стала до стола. Раз. І тут півтори ладушка. А тут три було. А тут було півтори. А тут два пальчика. Ну, тріщать почало. Отпустило, зразу отпустило. Я тільки поправив, ще нічого не робив. І зразу все повирівнювалося. Це ж добре. Добре, тільки ж надо, тут же ж крепкий міофасальний синдром, треба ж його полічити. Якщо тобі хватить того, що я поправив, то тобі повезе, що воно зараз почне тебе відпускати. Ну тут фіброзне воно все, розумієш? Мало того, що воно в крепкому спазмі все, всі мишці, а містами фіброзні переродилися. Вставай. Що так? За чого ти так робиш? Це не комп? Ні. Хорошо. Ну все, йди сюди. Голова болить? Ні, ну трошки вже менше, звісно. Вже менше. Хорошо, лягаю. Поняв, що вже менше. Вже менше. Да, ну ми ж нічого не робили, тільки поправили позвоночник. Менше, так. Ривки страшні. Везде в тебе, везде спазмірували. А що як робота, яка в тебе? Ноги назад ставлять. Робота яка? Коли тяжова, то не мені тяжова. Тяжова, що ти робиш? І дрова розгружаємо, і що там, мебель тратає. Вся. Коротше, запаханий ти парень, так? Ну так, а що робити? Та що робити? Берегтись треба якось. Роботу міняти. Да. Образ життя міняти. Це раз. Это я а от у таких случаях треба... вивести себе з такого состояния, якось піддержувати. Вот. Якщо ти навіть таку роботу тяжелу робиш, ну треба приїжджати з собою займатися, іначе ти довго не протягнеш. Як кажу хорошу правду, так і погану. Понятно? Чи я до вас і прийшов? А ну руки положи так, ти от. Раз, лягай. І не так і лежи, так. Да. Так прийшов, як уже вбитий, прийшов. Що два года, а чого два года назад не прийшов? Ну, во-первых... Тебе пиво было? После... Да, кстати, зарядку робив нормально. А тепер зарядку робиш, а воно вже не допомагало, да? Ну, если не допомагало, значит, надо ж ты думаешь. Ну, да. А так, по роботі раз посоветовался, гад, там с тим, той походи на массаж, той походи туда, поїздив туда. Угу. Опа, помогає. Ну, тоже есть специалисты, кто до кого сходит. И... Ну, ты тебе кто сказал? Ну, я следую с людьми, кто до кого ходит, кто до кого пишет. Ну, кто тебе сказал? И массажисты знакомые, и там по работе тоже. За меня сказал? Нет. Ну, за меня кто сказал? За вас сказал человек, который приехал, тоже у него было все плохо, Дима, месяца два назад из-за. До меня? Да, понравилось. Кажу, а что ты еще не ходил? Так сказали мне еще вот один раз, там, не раз уже. Я не помню, що за Діма, то Діма у мене куча. Ну, якщо він... Я не можу сказати, що хватить два рази. Ні, два рази не так. Ну, по крайній мірі... Ну, йому легше стало набагато. Да, він каже, та знаєш, я дві неділі відходив, він так хорошо. Больно це? Та ні. Дім тут у мене куча. Він московський, да? Так, да. Не качок? Ні, той качок давненько.
собі там переканчений, так спазмірований, його сніма, його звук, 46 грудь. Не больно? Ні, нормально. Треба руку положити, пожалуйста. Все, що буде відбуватися, все кажеш. Що так, пішло, що воно? Ноги росла. Пішло, мов. Уже тепло, холод, гураж, що? Ну, поки ще на що я. Все, що буде відбуватися, все кажеш, хорошо? Я понял. Ось баночку чуть потягав і вже порвало тут сосуди. Не ставив і чуть-чуть потягав. Це говорить о тому, що сосуди слабі із-за міофасціального синдрому. Через несколько сеансів та банку будеш тягати, синяки не будуть, якщо не буде рвати. Понятно? Тому що вони стануть крепші. Їх зараз рве. Оце що зараз в наклоні шию зараз наклоняєш, воно зараз може быстро не попустить. Це там за два года затянуло крепко. Та ясно. Сейчас легше чуть стане. Ну, если попустить, сейчас тебе старого сеанса, ну, тобі просто повезло. Ну, я думаю, що, наверно, там чуть-чуть сейчас може легше стане, но все равно буде тянуть, як ти будеш наклонять там чи тянути. Це если було таке там, ну, неділю, дві-три, місяць держав. Ладно, если два года держав, було там полуфіброзно і фіброзно. Іголок ти ж не боїшся, правильно? Іголок? Та ні. Ну, іголок. Паніки в тебе нема. Та яка паніка? Ну, хорошо. А ну, вставай. Голова як боліла, так і болить? Чи ще менше стало? Чи пройшла? Ні, менше трошки. А ну-ка, пробуй. Як тягнуло, так і тягне? Угу. Да. Нічого ще поки не міняється, так? Да? Так. Хорошо. І більше права сторона. Ну правильно, вона ж і тягнула право. Садись. Права ж і тягнула, правильно? Так. Да. Боже. Це в мене таких, як ти синдром. Я думав, що ти там упіти і взагалі тебе ніяк робити. Тебе є як робити, ось теж жорстко можна робити. Я роблю так, як дотронувся сознання тільки. А ти беломом не вб'єш, тільки шиє чуть болить. Ні, знаєш. Слабе місце. Сильніший, лучший масаж. Це я то весело це роблю, дивлюся. Чи давлення піднімається, чи не піднімається. Може, які приходять там 200 давлення. А й в тебе не слабе давлення.